Максиму Кравченку не було і двох років, коли він захворів на лейкоз, і вже чотири роки малюк бореться за життя. І як тільки з'явився промінь надії на одужання, в Максимка стався рецидив, який позбавив його шансу вилікуватися в Україні. Хлопчика виписали додому помирати. Батьки знайшли клініку в Стамбулі, і зараз малюк з мамою в турецькій клініці. Максимко пройшов чотири курси надскладної хіміотерапії. Йому дуже зле. Тепер хлопчикові необхідно робити трансплантацію, але родині так і не вдалося зібрати гроші на операцію. Клініка відмовляється рятувати дитину в борг. Тож мама в безодні розпачу. Вона благає усіх не лишатися байдужими і допомогти. Усі разом ми можемо подарувати Максимку життя.